Під щоденним ворожим вогнем Луганщина. Російські окупаційні війська намагаються штурмувати на Сватівському та Кремінському напрямках. Тиснуть у бік Куп'янська. Прорвати оборону українських захисників окупанти намагаються і на межі Луганської та Донецької областей. Утім, завдяки непохитній обороні усі спроби рашистів не мають успіху. Більше про оборону на Луганщині у матеріалі нашого воєнного кореспондента Костянтина Мельникова. Напрямок на Луганський. Перші дні, як ми заходили на позиції, ворог плотно намагався нас штурмувати на день по декілька разів по пару годин. Про ті штурми нині нагадують посічені осколками автівки нацгвардійців. На новому напрямку цей штурмовий підрозділ трохи більше місяця. За цей час ворога вдалося дещо втихомирити. Зараз ворогу трохи дали пізні, то зараз трохи нас тихо. Чути, як штурмують ліворуч від нас, праворуч. Вкапуємося. Ще кілька місяців тому, коли росіяни почали накопичувати сили на Лиманокуп'янському напрямку, окупанти поводили себе тут значно нахабніше. Перші дні вони підходили на дистанцію 20 метрів, спрашували, чи є будь-які. Починався штурм. Завдяки злагодженій роботі нацгвардійців з підрозділами Збройних сил України, впевненість ворога вдалося загасити. Була ситуація, коли приїхали до нас сміжний підрозділ. Тільки вони приїхали, розложились, підняли звичайний коптер «Мавік», подивились, оп, МТЛБ стоїть. Ну і давай 4 FPV-хи в неї, МТЛБ горить. Через годинки-дві приїжджає буханка, УАЗик. Раз, два, все, буханки немає. Ну в буханці були люди. Таким чином, нині окупантів вдалося не лише втихомирити. З деяких позицій росіяни були змушені відступати. Боєць з позивним «Ікар» – один з тих, хто першим заходив у ворожі окопи. Такі заходи одразу окупаємо, тому що треба себе прикривати. Було в коліно окопчики. Цілу ніч ми копали спочатку. Зранку почався штурм. Перший. Відбити втрачені позиції росіяни намагались у кілька хвиль. Та безуспішно. На цьому напрямку ворог зібрав, м'яко кажучи, не найвмотивованіших своїх бойовиків. Ти тільки валиш одного-двох, і вони зразу починають тікати, вони відходять. Воно чутно хорошо, метрів 50-100 від нас, і там добре їм дають чортів. Та дають чортів росіянам не лише українські захисники. Поводитися гуманно зі своїми ж пораненими, або, як кажуть військові, трьохсотими, окупанти не почали навіть за півтора роки повномасштабної війни. Чути, як вони своїх дострілюють, тому що я чути, як міномет відработає, крики «А, больно, больно», один вистріл, і вже нічого не чути, вже не больно. Луганський напрямок для нацгвардійців символічний. Саме на ньому вони зустріли повномасштабне вторгнення. Тому хлопці дуже хочуть витіснити ворога звідси якнайшвидше. І допомогти їм у цьому зможемо ми з вами. Зараз бійці потребують спостережних дронів. Для цього відкрили черговий збір. Скориставшись реквізитами, що ви бачите на своїх екранах, кожен з глядачів може зробити свій внесок у звільнення української Луганщини. З Луганської області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.